Ну, знаєте, так всі прийшли і приїхали надихнутися на вірших натхнення. Ви кажете, від мене тхни? Та це ж натхнення у мене. А, прошу бармена там налити 50 горівки. Надійду. Ранковий вірш. Ранок, тремор, він укляк, біля гальби, мову трансі. Ех, людину крутить, як в когнітивному дисонансі. Дякую. Наступний віршечок теж, ну, про пороки. Це з психоциклів. В суші-барі сакурі гілка. Він надерся саке доскочу, ну, а потім ужив горілки, а на ранок прийшов Пікачу. Переможна японська кілька. А потім кастанединське чи посткастанединське. Хоч довкола ще зима, а у нас тут літо, веселімось, в нас вселився дух алкоголіто. Дякую. Потім далі. Не відхилявся він від теми, на всяке діло слово знав, він з алкоголем мав проблеми, без нього їх ще більше мав. Так. Ну, у нас є такий страшний район Шерстянка, там я народився. Так от, а мене сьогодні зранку кличе внутрішня Шерстянка. Там внутрішня Монголія. Далі, ну, про пороки. Він тепер мізантропічний, не співав про очі карі, бо учора був дільничний, викорив ось гербарі.